Дякуємо за перші, але не останні 10 років. Із такими гаслами, аби підтримати улюблений гурт «Бумбокс», на виступ колективу завітало чимало прихильників. За свої 10 років музиканти відіграли більше ніж 700 концертів по всьому світу, випустили 6 студійних альбомів, написали музику до кількох фільмів та створили декілька дуетних композицій. Попри солідний стаж на сцені, самі учасники гурту до 10-ї річниці свого існування відносяться із гумором. Якщо говорити про гурт, то найбільше наше досягнення – те, що ми сидимо перед вами разом, як і починали. Нас стало тільки більше. І це, ну, я особисто пишаюсь цим. У нас були дуже різні моменти, гострі і серйозні моменти. І неодноразово команда була, скажімо так, на волосинці від того, щоб склад змінився, але цього не сталося. І це наше найбільше досягнення. Під час короткої прес-конференції колектив хоч і поспішав на сцену, аби швидше зустрітися із фанами, на деякі питання журналістів усе ж відповів. Хлопці розповіли, що готують книгу із коментарями та світлинами, які були зроблені під час виступів. А от від надокучливих питань про плани на майбутнє учасники лише віджартовувались. Хотілося б записувати музику і грати концерти. Тур «Бумбокс 10 років» розпочався у травні 2014-го. Поспівати пісні із бендом уже встигли шанувальники із різних куточків України та Європи. І ось нарешті насолодитись фанком та відчути енергію «Бумбокса» змогла і київська публіка. Як зазначив Андрій Хливнюк, до сольного виходу «Бумбокс» готувався давно і ґрунтовно. Столиця ж не просто чекала, а діяла. Усі квитки були розкуплені за тиждень. Свій концерт «Бумбокс» розпочали із відео-представлення усіх членів гурту, які розбавили кумедним роликом із хлопчиком, який грає на трубі. З вами сьогодні тут українська банда «Бумбокс». Дякую, що прийшли, друзі. Дякую, що прийшли. Після вітання колективу публіка здійнялась бурхливими оваціями, адже з першого біту впізнала композицію «Піддубний Микола». Далі ж перегрівати гостей гурт вирішив не менш потужними хітами «Хіп-хоп», «Каротин» та «Немає тебе». Не обійшовся концерти без легендарних композицій «Вахтьорам», «Поліна» та «Квіти у волосі». Серед запрошених гостей послухати колег прийшли Віктор Скуратовський, Ярослав Малий та Євген Галич. До речі, із Галичем Хливнюк працював у якості саунд-продюсера над новою платівкою гурту «Оторваль», яку музичні критики охрестили як кращий альбом в історії колективу. Свій виступ, ніби жартівливо проводжаючи публіку, «Бумбокс» завершив драйвовим треком «Зв'язди не їздять метро». І поки хтось сперечається, чи якісним був звук, та чи вистачило глядачам 30 пісень, аби насолодитись гуртом, колектив вирушає до наступних міст. Тож на черзі зарядитись енергією «Бумбокса» зможуть Харків, Черкаси та Кривий Ріг.